Вітаю всіх глядачів Галичини. Програма «Про головне в деталях» починає новий інформаційний тиждень. Сьогодні в нашій студії буде багато цікавих гостей. Зокрема, о 19:15 запрошуємо вас до інтерактивної розмови з народним депутатом України Віталієм Купрієм, представником Українського об'єднання патріотів. Телефон прямого ефіру 0342-55-60-19. Тож чекаємо на ваші запитання. О 18:10 будемо спілкуватися з представниками 128-ї і 14-ї окремих бригад. Будемо говорити про набір на військову службу за контрактом і соціальний захист військових. А просто зараз теж будемо говорити про захист нашої природи, нашого довкілля, про те, чому Івано-Франківська область, єдина область України, яка досі не має червоної книги, власної червоної книги свого регіону, ми запитаємо наших гостей. Це Володимир Бучко, керівник та організатор Галицького центру реабілітації диких тварин, Андрій Заморока, кандидат біологічних наук, викладач Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, та Сергій Адамович, громадський діяч, координатор поступового гурту франківців. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Ну і, власне, на вашу думку, чому так сталося, чому наша область єдина в Україні, яка досі не має червоної книги? Хоча це гірські регіони, здається, у нас велике біологічне різноманіття. Ні, ну, насправді різноманіття досить високе, так, в області, мабуть, буде найвище у всій Україні, якщо не рахувати окупованого Криму на сьогоднішній день. От. Так склалося історично, що в нашій області завжди питання це було якось на задньому плані, хоча область відзначається високим великою кількістю заповідних територій, так, то загальнонаціонального рівня. От. І чому так склалося, досить складно сказати, але ми поставили собі за мету виправити цю проблему насправді, тому що як область позиціонує себе як туристична, екологічно приваблива, тут мусить бути в такому плані зроблені кроки. Які кроки вже робляться? Що робиться? Хто складає вже цю книгу? Чи ведеться робота? Дарина Володимировича, скажіть пару слів. Звичайно, залучені дуже багато спеціалістів. Це, звичайно, і зоологи-хребетники, тобто, які займаються окремим вивченням риб, земноводних, плазунів, птахів, звірів. І, звичайно, дуже багато спеціалістів, які займаються безхребетними. От. Я думаю, в нашій області буде близько скільки 20-25 тисяч тільки видів комах. От. Їх, і кожну групу окремо досліджує окремий спеціаліст. Тому до цієї книги буде залучено дуже багато спеціалістів. Звичайно, ми зараз опрацювали багато літературних джерел. Це буде близько пів тисячі, а може більше, як пів тисячі літературних. Близько тисячі, напевно, літературних джерел. Ми піднімаємо, дивимося, хто до нас досліджував, які групи тварин. От. І, до речі, в рамках проєкту міжнародного, що фінансується посольством Фінляндії, збереження біологічного різноманіття в умовах ведення лісового господарства, протягом короткого періоду буде ще дозбирано матеріал до червоної книги. І надіємося, що впродовж наступного місяця у нас на столі вже буде лежати отакий оригінал-макет червоної книги Прикарпаття. От, власне, який буде складатися з безхребетних і хребетних тварин. Так, як це є у всеукраїнському виданні «Червона книга України». Це суто тварини, але ще є рослинний світ. Рослинний світ у нас теж багато. Звичайно. Мені. Зараз йде мова тільки про видання тваринного світу. От, знаю, що фахівці і Івано-Франківської області, і Львівської, і Чернівецької працюють спільно над створенням «Червоної книги «Рослинний світ». От. Це надзвичайно велика кропітка робота написання отакої книги, але вона потрібна. Ми зараз стикнулися з тим, що не тільки населення, не тільки наші діти, підростаючі покоління, але й працівники установ, які тісно пов'язані з природою, це працівники лісового господарства, рибного господарства, мисливства, вони не знають взагалі представників «Червоної книги». А є закон України про охорону тваринного світу, є закон України про червону книгу. От. Фактично він не може виконуватися, і ці види не можуть охоронятися, якщо ми не знаємо, що ми маємо охороняти. І, звичайно, що можна скористатися червоною книгою України, але попробуйте, тут тисячі нарисів, попробуйте знайти, тут більше половина тварин буде з інших куточків України, і дуже важко користувачам знаходити. От. В нашій червоній книзі Прикарпаття буде чітко намальована карта Івано-Франківської області, поширення тих чи інших видів на території області. Вказано і ареал, і чисельність, і особливості біології, і морфологічні ознаки виду.
і режим збереження, що треба робити, щоб зберегти цей вид, і, звичайно, буде вказано місця і установи, де цей вид зберігається. Чи це національні природні парки, чи заповідники, чи навіть зараз будуть вказані і окремі лісові господарства, в яких будуть створені охоронні зони для цих рідкісних видів червоної книги. Ця книга буде видана за кошти обласного бюджету, так розумію? Надіємося, що за кошти екологічні обласної ради. Якщо говорити взагалі про ситуацію в державі, я знаю, що зараз ведеться робота на 2019 рік, має вийти нове видання «Червоної книги України». Чи, отже, власне, як часто оновлюється ця «Червона книга» і взагалі, наскільки, чи можна говорити про поступ наш в розумінні того, що ми маємо, чи, можливо, навпаки, в нас все менше і менше сторінок у цій «Червоній книзі»? Насправді, мушу вас розчарувати, сторінок більше від видання до видання, от, тому що така вже тенденція склалася в господарюванні і взагалі в розвитку людської цивілізації, що ми наступаємо поступово на природу, а навіть іноді не поступово. Відповідно до закону України про Червону книгу, вона повинна видаватися раз в 10 років. Тут оновлюється. Збирається спеціальна комісія, яка розглядає кожен вид окремо. Так? Тобто багато фахівців запрошується, вони розглядають кожен вид окремо і дивляться так, чи покращила ситуація, чи погіршила ситуація. Якщо ситуація покращилась, вид виключають з Червоної книги. От. І відповідно, йому вже нічого не загрожує. Якщо ситуація погіршилась, тобто додають іншу категорію загроження, і відповідно далі виробляють якусь стратегію для охорони. Я перепрошую, якщо вид зник зовсім, то їх теж виключають? Якщо вид зник зовсім, це проблема. Його не виключають, його залишають у червоній книзі, але вказують, що статусом зниклий. Під статусом зниклий. От таких видів наразі є досить мало. Є питання про недослідженість. Дуже велика територія України залишається недослідженою в цьому плані. І от Івано-Франківська область до останнього часу також була в цьому плані дуже недослідженою. Завдяки тому, що в нас створені національні парки і природний заповідник, так, ведеться стаціонарні дослідження, ну і плюс великий, досить великий плюс є в тому, що в Прикарпатському університеті є кафедра біології, відповідно, фахівці, які можуть в різних куточках, не прив'язані до певної території, відповідно, здійснювати дослідження. Це також досить великий плюс є. Необхідно сказати, що є випадки, коли деякі види виключаються з Червоної книги, якщо їхня чисельність в популяціях зростає і нема загрози зникнення того чи певного. Ну, прикладом є бурсук, звичайно, який був включений в Червону книгу в 94-му році, а ось вже в 2009 році він був виключений з Червоної книги, тому що його популяція дуже швидко зросла і виду нічого вже не загрожує. Це як приклад. Ну, є позитивні приклади. Так, звичайно, є позитивні приклади. Пане Сергію, як громадські діячі можуть долучитися, громадські організації до такого процесу охорони довкілля? Ну, ми дуже задоволені поступовою гуртом франківців, що ми маємо спільну працю з такими ентузіастами, людьми, які докладають дуже багато для збереження природи. Влітку ми підійшли до керівництва департаменту екології обласного і зустріли розуміння. На сьогодні вже є рішення профільної комісії про виділення коштів з екологічних коштів на видання цієї книги. Крім того, ми разом думаємо провести ряд популяризаційних заходів. Ну, в найближчій перспективі це вже є складені питання, які опрацьовуються на традиційний брін-рінг, який проводить поступовий гурт франківців, який буде присвячений якраз тваринам з Червоної книги, і саме Прикарпаття, тої книги, яка вийде. І ми так планували, що ця книжка буде і в електронному вигляді, тобто вона прислужиться і школам, і студентам. І я думаю, що в підсумку це має дуже велике просвітницьке значення ця робота і зупинить знищення природи. Тим більше наша область є туристичною, і це дуже важливо для того, щоб вона такою залишалася. Без тваринного рослинного світу, мабуть, вона втратить своє забарвлення, свої кольори, і ми повинні робити все, аби цього не сталося. Коли має бути цей брейн-ринг? Орієнтовно? На жовтень плануємо. Вже швидко. Хочу ще уточнити, от ми говоримо про книгу, такий традиційний формат книга. В наш час електронних технологій, можливо, вже варто говорити про якийсь спеціальний сайт екологічний, можливо, якісь інтерактивні речі, чи ведеться така робота? Завжди книга залишиться книгою. Вона повинна бути надрукована. Звичайно, я сказав, пан Сергій, буде видано, буде зроблено сайт, буде в електронному вигляді, щоб ми могли поширити серед зацікавлених установ
от, і учбових закладів. От, і, звичайно, підуть ці книги і в бібліотеки, і головні бібліотеки країни, і всі відомства, і міністерства в тому числі. От. А що говорити про європейський досвід от, такої природоохоронної діяльності? Що можемо запозичити? Ну, необхідно в першу чергу сказати, що є так званий європейський червоний перелік або європейська червона книга. От, і Україна підписала угоду з Європою, і на Україну теж лежить відповідальність за збереження європейських червонокнижних видів тварин з, і рослин з європейських. От, є і так званим СОП, і Всесвітня червона книга. От, і, звичайно, ми повинні також займатися охороною цих видів. Крім червонокнижних видів тварин, в цій книзі буде перелік регіонально рідкісних видів, які потребують охорони. Тобто це будуть претенденти вже на наступне видання червоної книги. От, розумієте? Тобто червона книга Івано-Франківської області – це всі види, що є в червоній книзі України. Крім того, наші науковці будуть давати пропозиції щодо збереження видів, популяції яких потребують охорони. Якщо можна, я би хотів трошечки доповнити. По європейському досвіду є директива Європейського Союзу, так звана середовищна директива, яка дає перелік тварин, до них є додатки, перелік тварин, рослин, грибів, які, власне, потребують охорони. Так, наприклад, види комах, які є індикаторами, скажімо, старовікових лісів, там букових пралісів чи дубових пралісів, вони обов'язково заносять туди. Тому що якщо ми зрубаємо старий ліс, відповідно, вони не матимуть що їсти, грубо кажучи, і вони просто помруть, так? Власне, з голоду. Тому вони підлягають охороні, але охороні разом з тією екосистемою, яка є. Щодо регіонально-рідкісного переліку, то відповідно, є питання інше. Ми розуміємо, що в області є види, які знаходяться, скажімо, на межі свого розповсюдження, види, які можуть бути загроженіші, ніж, скажімо, в інших областях. Припустимо, види степові, які водяться, скажімо, в Миколаївській, Харківській чи Херсонській областях, вони там є звичайними, але в нас степів фактично не залишилось, і вони є рідкісними. От, відповідно, є види, які збереглися тільки в високогір'ях і так далі. Тобто це дуже складна процедура і кропітка процедура, яка потребує дуже детального підходу, і багато науковців до цього залучені. Та, з різних областей України, от, і з різних інституцій. Це також потрібно. Дякую. На жаль, час ефіру обмежений. Я думаю, коли книга вийде, то яку ми обов'язково запросимо вас в студії, ми поговоримо про неї докладно. До речі, ми не зачепили тему грибів, що зараз дуже актуально, рідкісних і нерідкісних. Дякую за розмову, бажаю успіху у вашій праці. Глядачам дякую за увагу. Побачимося о 18:10. Не перемикайтеся, далі новини на Галичині.